Фанерна фабрика, на яку кинув оком Володимир Жириновський, нібито колись належала його діду. Тепер скандальний російський політик вимагає її повернути. Фабрику мою захватили. Город Костополь, моя фабрика. Чого вона на Україну працює? А ви ж Європу хочете? Верніть власність. Як свідчать архівні документи, фанерна фабрика дійсно колись належала діду Жириновського, Іцхаку Ейдельштейну. Але у 1907 році підприємство згоріло. І згоріло півміста, тому що дерев'яні будови було сильно забудовано і згоріло. Він береться будувати нові, носили, що не ті були, щоб великий завод побудувати. І він об'єднується от під час панування Польщі, скажімо, в 28-му році, він об'єднується з одним із братів Яхнюків, власником, який той був власником Тартака. І Тартак входить його склад в цей фанерний завод. У 1939 році підприємство націоналізувала радянська влада, а під час німецької окупації на фабриці знову трапилася пожежа. Ейдельштейн, як і більшість місцевих євреїв, розстріляли нацисти. На місце їхнього поховання Володимир Жириновський вперше і востаннє приїжджав 7 років тому. Приїзд віце-спікера Держдуми тут пам'ятають і досі. Що приїжджав? Бо він казав, що він тут жив, розказував. Каже, я тут жив. Метою його візиту було ознайомитися з місцями, де проживала його родина. Згодом розстріляна 1941 року, 16 серпня, під час акції 470. Володимир Вольфович побував на місці будинку, де проживав його дід Іцхак Ейдельштейн. Під час візиту на Рівненщину Володимир Жириновський заговорив про бажання відновити майнові права на фанерну фабрику в Костополі. На переконання політика, вона мала б належати йому за правом спадщини. Але тоді лідер ЛДПР програв справу в суді. Нині ж він вирішив знову відвоювати підприємство. Втім, нинішні власники фабрики заявляють, шансів у Жириновського немає. Перспективи, які вже один позов був. Оце собачив, чим все закінчилось. Так що я думаю, цей позов чекає така сама доля, як і минувши. Лише однією фабрикою апетити Жириновського не обмежуються. На додачу він вимагає 2 гектари землі, які нібито також належали його діду. Щоправда, в українському законодавстві немає жодного закону, який дозволив би лідеру ЛДПР відсудити у власників фабрику та землю. Володимир Струс, Павло Шамшин, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».